Захід розпочали виконанням пісень, написаних Катериною Голубковою. В зелених сумірках вади і в зибкам колебання світа ми проводили це літо, не чуя поступі біди. Ще в 2011 году рядом з бібліотекою був ще в 2011 році поруч з бібліотекою був закладений літературний сквер. За задумом дизайнера, у сквері розташована невелика кількість дерев, усього 9. І ось сьогодні посадка двох останніх дерев, яких не вистачало у нашому сквері. Кожне дерево іменне. Його саджає відомий миколаївський письменник чи поет. Імена миколаївських літераторів були узгоджені з громадською радою бібліотеки ще під час розробки проєкту скверу. Сакуру замість Катерини Голубкової, яка не змогла прийти, саджатиме її подруга, голова Миколаївської спілки письменників Віра Марущак. Я дуже хочу виконати цю місію, посадити дерево Катерині Голубковій, тому що ми разом з нею вже, ой, не знаю, скільки років поряд ідемо. Річ у тому, що вона була головою літературного об'єднання «Стапель», найстаршого у нашому місті, Чорноморського суднобудівного заводу, а я була у неї заступником. Тобто ось ця дружба у нас триває дуже-дуже довго. І завжди любила, люблю і буду любити її поезію. А на пам'ять свого померлого друга видавця Валерія Карнауха саджатиме ясен Таміла Бугаєнко. Це любов його до Миколаєва, до своєї сім'ї. І третій момент, третій штрих такий до портрету Валерія Карнауха, він вмів дружити. У нього скільки було друзів, і він ніколи не зраджував друзям. І друзі такі, багаторічні друзі. Потримайте. А я буду тебе тримати. Кажуть, що вона розквітне. Як саджають дерева та чому це присвячено, дізнавалась місцева жителька Лідія Дубинянська. Я вообще хочу сказати, що деревья – це самое главное в житті, тому що взагалі я хочу сказати, що дерева – це найголовніше в житті, оскільки вони дають кисень людям. І люди, мені здається, без дерева взагалі не зможуть жити, оскільки і тінь влітку. Я дуже рада, що в цьому парку в нас з'явився такий затишний куточок, і що є висадка ось цих от дерев, до яких люди зможуть прийти і відпочити в цьому парку, подивитися на чистоту, на цвітіння ось цих от дерев. Я думаю, це дуже корисно для міста Миколаєва. У 2018 році проєкт реконструкції літературного скверу отримав фінансування від громадського бюджету розміром 479 750 гривень. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.